бачите цю співпрацю? Завтра, починаючи з самого ранку, я буду займатися якраз консультаціями з керівництвом обласної ради і з депутатами, з лідерами фракцій. А ті, що були раніше, ну, ті провладні до тої влади, лояльні? Ну, у нас на Рівненщині, на жаль, склалася така ситуація, що незважаючи на те, що більшість, якщо брати пропорційний сегмент виборчої системи, більшість голосує за опозиційні партії, але, наприклад, по тому мажоритарному сегменту, на жаль, прийшли представники партії, яка на сьогоднішній день абсолютно себе дискредитувала. От, і так сталося, що у Рівненській обласній раді якраз більшість депутатів – це представники тої, так би мовити, бувшої провладної більшості. От, ми не можемо на даний момент переформатувати ту раду, тому що розпускати, призначати нові вибори, ви самі розумієте, що тут довгий процес, а сьогодні такий час, що потрібно в максимальні терміни прийняти усі необхідні для забезпечення життєдіяльності краю рішення. І, відповідно, будемо проводити консультації і з представниками тих груп, для того, щоб вони сьогодні проявили патріотизм і підтримали ті рішення, які будуть пропонуватися, нам. Я з даного приводу хотів добавити, я думаю, що ви розумієте, що формування народних